Старець. Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Найближчу годину з вами Катерина Деркач, Олексій Гоман. Дякуємо вам за довіру. Півмільйона доларів і громадянство. Такі гарантії Україна надасть російському пілоту Максиму Кузьмінову, який перегнав з Росії гелікоптер Мі-8. Спецоперацію з представниками української розвідки пілот планував півроку після того, як сам звернувся через платформу «Хочу жити» до України. Батьків льотчика з Росії вивезли заздалегідь. 9 серпня російський військовий перетнув український кордон з двома членами екіпажу. Щоправда, останні після приземлення намагалися втекти і їх ліквідували. УГУР кажуть, переданий вертоліт був вироблений 2016 року. Таких нових на озброєнні України немає. На його борту на додачу був ще й цінний вантаж – авіаційне обладнання до винищувачів Су. Тому країна-агресорка понесла значні втрати. Была официальная заявка на вылет у меня. То есть, я не просто угнал вертолет, я официально его перегнал из точки А в точку Б. Я летел на предельно малой высоте, 5-10 метров, в режиме радиомолчания. Далее, при пересечении уже непосредственно границы, по мне начали вести огонь. Кто его вел, я точно сказать не могу, но предполагаю, что российская сторона. И я был ранен в ногу. Максим зараз вільна людина в вільній країні. І він може про своє майбутнє відповідно і сам розповісти. Наскільки відомо, є розмірковування про намір долучитись до сектору безпеки і оборони України і далі протидіяти російській військовій агресії, геноцидній війні. Але насамперед це його рішення, рішення людини, яка зробила свій свідомий вибір. Україна всі свої зобов'язання точно виконує і перед Максимом, зокрема, виконає. Обговорювати загалом цю історію, цю спецоперацію та її наслідки будемо сьогодні із нашим гостем. Владислав Селезньов, військовий експерт та екс-речник Генштабу Збройних сил України, долучається до нашого ефіру. А також Ростислав Смірнов, політичний експерт, радник міністра внутрішніх справ у 2022 році. Вітаємо. Пане Ростиславе, давайте ми про саму операцію трошки згодом поговоримо. Зараз про наслідки, от якраз завершував говорити пан Юсов. І ми розуміємо, що певні протиріччя виникли в суспільстві, коли люди дізналися про те, що отримає цей російський військовий за те, що взяв участь у цій операції, перегнав цей гвинтокрил, так, і прилетів на територію України. Отже, він отримає, окрім того, що, скоріш за все, отримає півмільйона гривень. Гривень. Так, і ми розуміємо, що є потенційна вірогідність того, що він може отримати українське громадянство для того, щоб потім... Олексію, півмільйона доларів. Вибачте, будь ласка, це важливо було. Півмільйона доларів, так, і, ймовірно, українське громадянство і навіть долучиться до сил оборони. Так? От ваша точка зору, пане Ростиславе, бо ну, є ж, звісно, теза про те, що це зрадник в будь-якому разі, неважливо, на чий бік він перейшов. Він зрадник, як він може долучатися до сил оборони, і в нас є оборонці, які вже роками намагаються отримати громадянство, ледь не 14-го року, з певних причин там бюрократичних цього зробити не можуть, а тут от ми надаємо громадянство росіянину. Угу. От ваша точка зору, будь ласка. Дивіться, насправді ця історія, вона не нова, вона була від самого початку. Якщо ви пам'ятаєте, навіть колись на початку війни, на там, не знаю, другий місяць, була операція, коли здавали танк. І про це також розповідали. І насправді те, що було анонсовано з нашої сторони, що ця винагорода, вона дійсно буде, це абсолютно, я вважаю, потрібно, тому що, знову ж таки, яка мотивація, у людей має бути мотивація тих, які будуть здаватися, або цей вертоліт воював би проти нас і наносив нам урон. А так ми отримали, по великому рахунку, і літальний апарат, який в рази дорожчий, ніж та сума, яку ви називаєте, тому що такі апарати коштують, нехай краще там експерти називають цифри, наскільки мені там казали, по-моєму, там в районі щось 8 мільйонів доларів, чи щось такого плану. Але я тут точно не експерт, я цін точно не знаю, тому не готовий зараз про це казати. Це перший момент. Другий момент, ця людина дуже багато знає, він є певним таким кладезем інформації, який може розповісти, що, як готувались, стати реально свідком в тому числі.
потім в доказовій базі. Тому ми повинні розуміти, що від цієї мотивації по-іншому, а що, просто здавайтесь, тому що, ну, я не знаю, і буде вам мир на землі, ну, це не мотивація. Тому дійсно вони повинні розуміти, що буде з їхніми сім'ями. Ви знаєте, що були перевезені цього пілота, також і мама в безпечне місце. Це також була задача, скажімо так, разом погоджена з нашими спецслужбами. Тому насправді я порахую, що ця мотивація абсолютно правильна. І це дуже добре, що ми її абсолютно публічно показуємо, тому що є ті, які не бажають воювати, є ті, які, але вони, ну, просто ідуть по великому рахунку це робити, тому що не розуміють, що їм можна робити. Вони розуміють, що якщо вони скажуть, я не хочу, вони будуть там, не знаю, зрадниками або там будуть ще розстріляними своїми безпосередньо. Тому їм задача здаватися. Просто так здаватися, йти в тюрму, ну, теж їм не дуже, напевне, хочеться. Тому і є ця мотивація, що якщо ти приїдеш там з технікою, якщо це вертоліт, це одна сума, якщо це танк, це друга сума, якщо це там інша зброя, це там третя сума і так далі. Я вважаю, що така мотивація є абсолютно виправдана і потрібною. Це перший момент. Другий момент стосовно громадянства. Тут я не впевнений. Я поясню чому. Тому що, наскільки мені відомо, коли ми ще займалися, я в тому числі мав дочетність до цього питання, коли особливо тоді була операція по здачі цього танка, я можу сказати, що тоді якраз питання громадянства не піднімалось. Тобто, звичайно, у людини повинні бути якісь документи. Ми ж не можемо йому сказати, ми тобі дуже дякуємо, ось тобі гроші, повертайся назад в Росію. Ми ж розуміємо, що назад в Росію йому дороги немає. Ми повинні йому дати якісь документи, тому що, знову ж таки, це про мотивацію. Він повинен якось тут соціалізуватись. Але я, знову ж таки, не впевнений, що це саме мова йде про отримання саме громадянства. Але, знову ж таки, це питання, я розумію, що дискусійне, я розумію, що є багато завжди за і проти, але дуже часто нам приходиться вибирати не між хорошим і поганим, а трошки з відтінками. Тому тут позитиву однозначно більше, ніж цього негативу. Тому я однозначно за такі спецоперації, і я за те, щоб такі операції ставали прецедентами в майбутньому. От, власне, про те, чи це стане прецедентом, чи повторяться подібні історії, чи ми їх побачимо, давайте запитаємо пана Владислава. Пане Владиславе, отже, дайте оцінку, будь ласка, синиці і свою, і чи справді ми побачимо подібні приклади в подальшому? Що це перша ластівка, перша синиця, яка стане ластівкою, ми побачимо. А чого ти вирішила, що це перша синиця? Ми, можливо, не все, просто можливо, не все розповідаємо. Знаємо, так. Але публічно це перша історія подібна. Колега, до речі, підтвердив, що це не перша історія. Був вже випадок з передачею танка з боку російських військовослужбовців. Тому це точно не перша історія. Те, що ця інформаційна, верніше, ця історія дуже інформаційно підсвічена, це очевидно. Ну, звісно, що вагоме надбання для української армії, гелікоптер, який коштує щонайменше 8 мільйонів доларів, це чудова історія. Тим більше, що нам насправді бракує вертольотної техніки, зокрема. І тут ми маємо розуміти, що українська розвідка працює системно та наполегливо. Вона, окрім таких операцій на кшталт «Синиці», реалізує ще чимало інших операцій, як на тимчасово окупованих територіях нашої країни, так і безпосередньо на території Російської Федерації. Ті балони, які трапляються час від часу на об'єктах залізничної інфраструктури, на важливих промислових об'єктах, які дотичні до російської оборонки, вони ж трапляються не тому, що хтось там порушує там правила там виробничого там процесу чи техніки безпеки, а тому, що ретельно наполегливо готуються для реалізації цих планів, кінцевою метою яких є максимальне послаблення бойового потенціалу путінської армії. Я думаю, що далі буде більше. Чи буде йтись лише про вертольоти? Думаю, що ні. Різні варіації можуть бути, але те, що український ГУР, так само, як і інші представники Сил оборони України, наполегливо працюють над цим кейсом, це очевидно. Пане Владиславе, а ви коли працювали в Генштабі, ви знаєте, як вибирають назву для спецоперацій? Здається, що є певні креативні ідеї, але безпосередньо організатори цих операцій обирають назви, наприклад, жодних там особливостей, пов'язаних з тим, що має цей процес певним чином унормований, я про таке не чув. Думаю, що, скоріш за все, це ініціатива безпосередніх організаторів та виконавців тих чи інших заходів. Пане Ростиславе, наскільки є симптомом, скажімо, те, що ми бачимо
ну, да, вже не перший російський військовий прийшов на бік України. Да, це випадки поки що поодинокі. Утім, наскільки взагалі от можна пов'язати внутрішньополітичні процеси в Російській Федерації, затягування цієї війни, ну, вже півтора року вона триває, і з тим, що, ну, чи дійсно ми на основі оцих от факторів можемо зробити висновок, що кількість людей, які будуть переходити, вона може збільшуватися, що щонайменше може. Дивіться, тут якраз важливий момент, про який би хотів сказати. Нагадаю, знову ж таки, про операцію, яка була з танком. Якщо ви пам'ятаєте, тоді якраз вирішили, що це, напевне, не публічна дуже історія. Про неї написали, але ми не знали ім'я, як це правильно називається, машиніста, чи як вона правильно, водія танка, я не знаю, як воно правильно там точно називається. Одним словом, екіпажу, по великому рахунку, танка ми не знали. І саме тому, можливо, воно і не мало такого резонансу. Тому я думаю, що тут це блискуча операція зі сторони нашого управління розвідки. І те, що вони його настільки, скажімо, дають йому публічності, мені здається, це правильний хід. Тому що цей хід, я би так сказав, буде мати подальші інформаційні вкиди на території Російської Федерації, на пабліках, які читають в тому числі, і в тому, що ви розумієте, що є свої інформаційні кампанії, є свої там різні методи, як проштовхувати ті чи інші інформації на території ворога. І один з таких можливих варіантів – це, в першу чергу, телеграм-канали, які не блокуються, і багато чого іншого. Про це там більш детально розказувати не можу, але сам факт залишається фактом. Тому, насправді, цей прецедент, він є важливий, що людина сидить у вільному Києві, там, не знаю, без наручників, без нічого. Його сім'я була вивезена в безпеку, на цьому було акцентовано. Він отримує грошову винагороду. Ну, якби, і далі у людини, в принципі, буде все окей. Тому це важливо акцентувати. Якраз після таких моментів можуть бути прецеденти. Вони дійсно будуть далі збільшуватись, тому що, знову ж таки, ми знаємо про прецеденти, коли здаються просто в полон, але дуже часто це відбувається вже іменно, коли, знаєте, я би так сказав, іншого вибору у них немає. А це саме прецедент, коли було свідомо, заздалегідь підготовлено, підготовлений маршрут, підготовлені інші моменти, вивезена сім'я. І насправді це дуже гарний прецедент, який в подальшому може працювати, який знають, до речі, якщо ви замітите, коли говорили про цю операцію, то говорили послідовні, що було з водієм, як він пілотом, перепрошую, як пілот виходив на кого, як з ним далі велась комунікація. Це по великому рахунку дали таку покрокову інструкцію для подальших прецедентів. Я дійсно надію все ж таки, що є багато, там дійсно є багато, які не згодні з цією війною, не розуміють, за що вони воюють, але тим не менше вони не розуміють, що мені робити. Тому насправді я дуже надіюсь якраз, що це стане гарним прецедентом, і ми отримаємо, тому що насправді цей момент, він має декілька факторів. По-перше, ми отримали вертоліт, ну, скажімо, за значно менші кошти. По-друге, ми відібрали, якщо можна так сказати, пілота, який, ну, пілота це не хочу зараз ображувати якісь професії, але пілота це не півроку навчання. Тобто це не так просто також замінити. Ми забрали пілота. Словом, фаховий військовий з великим досвідом і великим, що важливо, який удар по психологічному. Знаннями, інформацією. Пане Ростиславе, дякуємо вам дуже. Ростислав Смірнов, політичний експерт, радник міністра внутрішніх справ у 2022 році, був з нами. Дякуємо вам надзвичайно. Пане Владиславе, от, власне, продовжуючи цю розмову, чи справді та інформація, якою володіє цей пілот, вона може бути вкрай корисною для наших сил оборони, для нашої розвідки? І яким чином? Що він такого може знати? Звісно. Ну, перша підготовка будь-якого пілота – це роки і роки. А підготовленого, фахового, такого собі аса – це ще треба до тих років навчання у вишах. Та після того набуття відповідних спроможностей в бойових частинах, де подальше проходять службу ті самі пілоти. Тобто це дуже багато років на підготовку. А все це ресурси. Часові, відповідно, ресурсні, та матеріально-технічні – це… Тобто кожен пілот готується досить тривалий час. До того ж, це пілот обізнаний і в системі управління, і в системі комунікації, і в системі розпізнавання свій чужий. Тобто те, що до нас дістався той Мі-8, причому це модернізована версія, яка достатньо
така потужна і сучасна. До того ж, ми отримали пілота, фахівця, який знається на, скажімо так, внутрішній кухні діяльності бойових підрозділів російської окупаційної армії. Це так само важливо. Звісно, що зараз в Росії будуть змінені певні коди, в тому числі розпізнавання або отримання вертольота з відповідним слідкуванням та обладнанням. Це завжди такий собі дуже потужний удар, саме пов'язаний з управлінням, з комунікацією в мережі так самих зв'язків серед пілотів. Але ж, знову ж таки, ключовий фактор – це фактор медійний і мотиваційний. Адже те, що сталося з пілотом цього вертольоту, чому не може повторитися з іншими пілотами, бо розуміючи, яка кількість, в тому числі військово-посадових осіб, які не згодні з політикою Володимира Путіна та його поплічників, я думаю, що в такий спосіб вони можуть скористатися можливістю для того, щоб, ну, по-перше, берегти своє життя, не брати участь у цій злочинній воєнній діяльності, ну і до того, щоб отримати певні зиски від того, що Україна свідома і відповідально відноситься до взятих на себе зобов'язань. Тобто півмільйона доларів цей пілот отримає, це значить буде забезпечено безпечне і нормальне майбутнє, не лише для нього, а й для його батьків. Абсолютно. Дякуємо, що пояснили. Давайте ще рухатися далі. Ми розуміємо, що попри всі процеси, які нині відбуваються всередині Росії, які можуть, ймовірно, допомогти Україні перемогти в цій війні, сказати, що навіть вихід на кордони 91-го року, навіть це не буде гарантією того, що ця війна не буде розпочата знову просто через певний час. І про це говорю не лише я, говорить військово-політичне керівництво нашої країни, зокрема про те, що Росія захоче реваншу після програшу у цій війні, і це може статися там буквально через 10 років, наприклад, заявив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю нашим колегам з ТСН. Він наголосив, цитую, що 10 років – це такий нормальний період для того, щоб все це переосмислити, ну і заново почати готувати реванш. От про те, як має підготуватися Україна, які висновки ми зробили з цієї війни, і навіть після того, як переможемо, про що не маємо забувати. Будемо і сьогодні... хто насправді цей реванш може розпочати, якщо Путіна, ми сподіваємося, до того часу вже не існуватиме? Так, Володимир Зеленський, до слова, сказав, що 10 років Путін не витягне. Утім, той, хто прийде натомість, абсолютно це не є гарантія того, що... що він буде не гіршим. Так, або не кращим. Да, давайте долучимо до нашої розмови зараз Олександра Кочеткова, аналітика, фахівця з ракетного озброєння. Вітаємо, пане Олександре. Вітаю. Да, і от якщо говорити про те, які висновки треба зробити з цієї повномасштабної війни для того, щоб в майбутньому підготуватися до нових, скажімо так, ескалацій, адже розуміємо, що ну один висновок ми зробили точно, ми маємо розраховувати в першу чергу виключно на себе, а вже потім на партнерів, тощо, якісь військові блоки і так далі. До того ж, як ми бачимо, Україні забороняють використовувати західне озброєння для нанесення ударів по російській території, тож ми маємо зосередитися на власному ВПК. От яку тенденцію зараз ви помітили, так, у контексті знову розробок українських модернізацій старих ракет, для того, щоб ми могли цю галузь розвивати і в майбутньому бути більш готовими до протидії, скажімо так, ймовірним новим атакам з боку Російської Федерації? Все достатньо просто. От останнім часом багато публікацій, відеоматеріалів стосовно у нас і в західній пресі, в світовій, загалом про використання ракети «Нептун», яку ми знаємо як дуже успішну протикорабельну ракету, бо вона створювала, щоб протидіяти судам до 5 тисяч тонн. Водовидісне, а вона потопила, такі ракети потопили крейсер Москва, який вдвічі більший за розміром, тобто дуже успішно. Але пішла інформація, що цю ракету використовують проти протиракетного зенітного комплексу «Тріумф» С-4 «Стандарт-Хатпуті» на території Криму. Тобто це наземне використання в режимі поверхня-поверхня. А раніше вона не була для цього пристосована. І як виявилось, в цьому режимі це дуже ефективна ракета, яку не може збити навіть славетний оцей розпіарений комплекс російський, який має там на папері, ну, фантастичні характеристики,
І він може на папері збивати будь-яку там повітряну ціль, яка летить на висоті навіть 5 метрів всього лише. Насправді виявилося, що він себе захистити не може. Так ось, ми бачимо, що за певний короткий проміжок часу українська ракета протикорабельна була модернізована, доопрацьована, щоб використовувати і успішно використовувати для враження цілі на сухотолі. А це, до речі, означає серйозну переробку двигуна, стартового двигуна, загалом двигуна маршового. Це переробка і дооснащення бойової частини, і це принципова інша система керування. Бо над морем, коли ракета йде, це одна проблема, там нема на що орієнтуватися, коли ракета йде. І там нема чому заважати, ну, якщо хвилі не дуже високі. А якщо це над поверхню, над землею, то там є споруди, там є дерева, це зовсім інші умови такого польоту. Тобто все було перероблено дуже суттєво. Я про що кажу? Що якщо потрібно, якщо є розуміння, якщо є ресурси, то українські виробники, розробники здатні дуже короткі часи розробити дуже сучасну, одну з найсучасніших ракет у світі. Ну от зараз вхід в тему ми почули, зараз будемо цю тему ще продовжувати. Так, давайте, пане Владиславе. Пане Владиславе, от ці заяви про те, що і припущення, що Росія насправді не зупиниться, і за років 10, чи там, скажімо, там за більший час, все одно вона спробує досягти реваншу, і знову напасти, чи то на Україну, чи, можливо, на сусідні держави, ми можемо лише припускати. От ви теж дотримуєтесь цієї думки? Що... Так, 10 років достатньо буде, щоб відновитися? Колеги, буквально дві тези, які підтверджують твердження генерала Будана. Перше, проміжок часу між першою та другою чеченською кампанією становив 3 роки. Тобто були укладені Хасавюртовські угоди, а потім через 3 роки російська армія знов напала на Ічкерію. Потім пригадаємо ситуацію, яка нині є на території Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Ці території тривали час, як звільнені від російської військової присутності. Тим не менш, мешканці прикордоння постійно потерпають від ворожих ракетних, авіаційних і артилерійських обстрілів. Чому? Тому що ворог має ресурси. Він веде той самий турбуючий артилерійський вогонь, завдаючи страждань та руйнацій мирного населення нашої країни. Хоча, знову ж таки, ці території, нагадаю, вже тривалий час як звільнені від російських окупантів. Що буде далі відбуватися після завершення війни? Звісно, що алармістські настрої в Російській Федерації нікуди не подінуться, і вони все ще тим марять тим, що вони мають бути головними в великій родині слов'янських народів. В який спосіб хто досягти шляхом руйнації України як держава, а українці як складової спільноти народів світу. Я думаю, що вони будуть працювати над тим, щоб трансформувати свої нафти та газові статки, добутки у військову міць. Звісно, що вони винесуть відповідні уроки з цього російсько-українського протистояння, будуть шукати в який спосіб подолати ті недоліки, з якими стикається нині російська окупаційна армія, щоб далі знову ж таки атакувати, щоб Україною досягти тих самих своїх алармійських планів. Маємо розуміти з вами, колеги, наступне. З таким буйним сусідом нам доведеться жити все життя. Єдиний раціональний підхід, як комунікувати з ним і як взагалі виходити з цієї ситуації, це потужна армія. Класичний вислів, той, хто не хоче годувати власну армію, буде годувати армію ворога, він і тут і нині працює. Тому лише посилення наших сил оборони, лише розвиток, потужний розвиток українського оборонно-промислового комплексу, який в перспективі має забезпечувати не лише потреби українського війська, а й взагалі працювати на українську економіку шляхом продажу сучасних розробок. А тут я згоден з колегою, ми маємо чимало сучасних і дуже ефективних розробок, які можуть стати цікавими на світовому ринку озброєнь. Для мене це очевидно. Ну, давайте тоді поговоримо про конкретні напрямки, на яких варто було б зосередитися після перемоги. Пане Олександре, ну от на яка нам зброя потрібна? Оборонна, наступальна. На чому треба зосередитися? На ПВО, щоб уникнути майбутніх обстрілів? Чи навпаки, наприклад, на наступальних ракетах, які могли б наносити удари по пунктах, звідки ці ракети летять по Україні, наприклад, на території Російської Федерації? Ну, як він не пух відповідав, і те, і те, і те, і можна без хліба. Відповідно, щоб відштовхнутися від теми, або Росія буде розібрана на запчастини, але це дуже складна проблема, або
ми будемо настільки сильні, що навіть навіжена Росія не буде мати наміру, буде побоюватися нападати на Україну. Тобто, в першу чергу, нам потрібні сучасні оборонне озброєння повного циклу. В першу чергу, мова йде про ракети, різні ракети. Ми повинні мати власний протиракетний, протиповітряний зенітний комплекс. І в нас є розробка, наприклад, є розробка кільчейн Дніпровського ракетного центру, який за характеристиками виглядає не гірше, ніж славетний Патріот. По-друге, нам потрібні ракети оперативно-тактичні, які будуть мати дальність 500 кілометрів, і нам не потрібно буде прохати там чи Велику Британію, чи Францію, чи от зараз Німеччину, а Шольц там, пан Шольц вагається, чи надавати ракети Тауру, чи надавати. Нас потрібні будуть такі ракети власні. І Атакамс, які нам теж не дуже надають, ми повинні мати такі ракети. І в нас знов-таки є подібні розробки, тобто ми можемо це робити. Раніше в нас чомусь не вистачало розуміння, що це потрібно, або грошей там не вистачало, в першу чергу розуміння. Зараз це розуміння, слава Богу, на жаль, вже є, що нам треба, і можливості для цього є, і з нами зараз дуже охоче будуть співпрацювати, і фактично співпрацюють найкращі виробники світу. Бо той промоушен, який ми маємо успіхами на фронті, успіхами нашої техніки, це просто реклама, за яку треба платити якісь там шалені гроші. А тут вона реклама відбувається під час бойових дій. Тому з нами готові співпрацювати. І ми володіємо практичною інформацією з поля бою, як веде себе будь-яка техніка в сучасній, дуже інтенсифікованій війні. Це теж є дійсна інформація. Пане Олександре, в цьому контексті дуже хотілося б запитати. Ми бачимо, що деякі виробники зброї заявили про те, що хочуть виробляти її саме на території України. Декого, як, наприклад, німецьку компанію, не злякали навіть погрози з боку Російської Федерації. А у чому, скажімо так, зиск цих компаній? Да? Чому так їм важливо і хочеться, щоб на цій зброї було написано «Made in Ukraine»? Я ж про це, власне, і кажу. Немає кращої реклами, ніж бойове використання. Угу. Те, що відбувається там десь випробування на полігоні, в таких достатньо м'яких умовах, це зовсім не те. А якщо люди, потенційні замовники, країни бачать, як ця техніка працює в край жорстких умовах, нам же ж протистоїть не якась там, ми бачимо, що Росія рухається в середньовіччя, але продовжує бути достатньо потужний і достатньо сучасний у військовому сенсі. Так от нам протистоїть потужна держава, а наша техніка перемагає, українські вояки здатні спрацювати з сучасною технікою, відповідно, ця техніка достатньо ергономічна. Всі бачать, що ця техніка, яка використовується на полі бою, вона ефективна, за неї можна платити гроші. Це надійне вкладення в безпеку і оборону різних країн. Я ж кажу, на жаль, війна – це найкраща реклама для будь-якого озброєння. Я хочу підкреслити, що той рівень, я от там починав з ракети «Нептун», це насправді не якесь там досягнення фантастичне. Це нормальний рівень українських виробників, українських конструкторів і розробників. Нормальний рівень. Ось на тому рівні нам потрібно працювати постійно. І окрім ракет, дуже потрібно виробляти різні безпілотники. Але зосередитися на 10 приблизно типів ударних безпілотників, різних там, розвідувальних, камікадзе, дальні дії, там, літакового типу, або дронів, зосередитися і випустити повну лінійку, але уніфікованих, щоб у нас не було такого зоопарку рознобій, який існує зараз. Це друга задача, яку треба виконувати. І нам треба, і ми можемо виробляти будь-яку бронетехніку у кооперації з нашими партнерами. В нас є досвід, в нас є напрацювання щодо бронетехніки. Ми здатні робити фактично некеровану безпілотню бронетехніку найсучасного рівня. От три напрямки: сучасні ракети, сучасні безпілотники, сучасна бронетехніка,
це повинно бути основою нашого захисту. Дякуємо. Пане Владиславе, можна і вас насправді запитати про ваш план, яким ви його бачите, посилення обороноздатності України, на які потрібно звернути увагу моменти, аби у разі, якщо не приведи Боже, Росія справді спробує спробує піти на реванш за 10 чи за скільки років, щоб ми були максимально підготовленими. Ми розуміємо, що війна, на жаль, попри шалені втрати, вона є найпотужнішим тренувальним процесом. Але все одно ми маємо врахувати безліч моментів. Оцей план у вашій уяві, він виглядає як? Пан Владиславу, віддасть відповідь трошки згодом на твоє питання, Катю. А зараз ми про те, що нам вдається поки що в нашому військово-промисловому комплексі, ну, ледь не найкраще. Це, звісно, наш прогрес у виробництві безпілотних апаратів. І, звісно, тут хочеться поговорити про ці морські дрони, які себе вже непогано зарекомендували. Утім, в контексті в якому? Що була створена навіть ціла бригада цих морських безпілотників, і їм навіть Володимир Зеленський видав символіку так, цієї бригади. І ми розуміємо, що розширюється кількість, розширюється наявність от саме таких методів впливу, скажімо так, на ситуацію в Чорноморському регіоні. Пане Олександре, як ви вважаєте, ну от наскільки перспективна ця галузь, і чи можна от виключно, скажімо так, ну не виключно, але зробити саме ці морські дрони основним таким напрямком, основною потужною силою України на морі? Ну, вже продемонстрували, що такий флот, як у Росії, який здавався достатньо потужним, могутнім і навіть дещо сучасним, а він виявився абсолютно не може нічого протистояти протикорабельним ракетам і морським безпілотникам. До речі, я хочу додати, що в нас в розробці є не тільки надводні дрони, а є ще й підводні дрони, які фактично оці безпілотники, які над водою, ну, по поверхні води, вони дуже швидкі. Дуже швидкі. А от той підводний дрон, він може тихенько, непомітно, дійти до району базування кораблів ворога, стати там, як така своєрідна міна, дочекатися ворожого судна і потім його знищити. Ця теж розробка працює, і побачити такий дрон сучасними засобами буде значно складніше. Тобто тут є розвиток, і це дуже перспективний напрямок. Так, нам треба мати ракетний катерій з тим самим Нептуном. Він є, він там планується модифікація і корабельна. Треба мати певні там, ну я не знаю, флагман українського флоту. Дітьми сикайдачні, щось подібне, фрегати повинні бути, але безпілотники, надводні і підводні, повинні дійсно складати основу українського сучасного флоту, який спрямований не на захоплення, не на агресію, а саме на захист. От в цьому сенсі. Пане Олександре, а оці корабельні і безпілотники найкращі. А оці підводні дрони, це що за машинерія, які цілі вона може вражати і де саме застосовуватися? Ми знаємо, що зараз російські кораблі, катери патрулюють Кримський міст дуже активно після того, як туди прилітало з нашого боку. От застосовувати ці підводні дрони і там буде доцільно? Вони можуть працювати в районі, де є певне скупчення кораблів ворога, а це в першу чергу порти, або фарватери, де вони проходять вузькими містами, це той самий міст, то вони здатні знищувати стаціонарні морські об'єкти, наприклад, ті самі мости, або якісь там бонові загородження навколо портів, і щось таке подібне, якісь там термінали, які знаходяться біля безпосередньо урізу води. Тобто всюди, де кораблі йдуть з невеликою швидкістю, такі підводні дрони можуть дуже ефективно діяти. До речі, вони мають такий режим, що якщо він захопив, побачив ціль, то він може прискоритися і надзагнати її. Ну, а яка максимальна швидкість у таких підводних дронів? У таких дрон, ну, найкращі варіанти розвивають швидкість 50 км на годину під водою.
Пане Олександре, з вами і за фахівцем з ракетного озброєння хотілося поговорити про вищезгаданого вже вами, зокрема, канцлера Шольца. Так, ну, з'явилася інформація про те, що саме він нині блокує постачання далекобійних ракетів «Таурус» для України. І от насправді, ну, ваше особисте для початку враження просто чекає на те, що перший крок зроблять, наприклад, американці із своїми атаками саме, чи чому? Ну і друге, дійсно, наскільки ці «Тауруси» можуть змінити певний паритет, певну ситуацію, взагалі, правила гри тощо, як це модно нині називати? От почну з останнього. Ну, вони не вплинуть суттєво на ситуацію, на хід нашого наступу. І тут не треба побоюватися, що ось там Німеччина знов зволікає, знов там вичікує чогось, і тому в нас виникнуть певні проблеми. Я хочу зауважити, що Таурус – це продовження і підтримка певного рівня використання подібної техніки, подібних ракет класу повітря-поверхня. Спочатку британці почали нам надавати ракети «Шторм Шедоу», потім ці ж ракети використовуються, вичерпуються. Їх там не безкінечна кількість. Тому довелось французам практично таку ж саму ракету «Скалф» надавати нам тільки там написи не на англійською, а не англійською мовою, а французькою. І ракета «Таурус» – це шведська-німецька розробка, вона за характеристиками абсолютно така. Тобто вона підтримує, вона поповнює ті запаси крилатих ракет, які в нас вичерпуються під час бойового використання. Якщо вони найдуть, це буде дуже добре. Якщо вони зараз там будуть чомусь там затримувати, це теж не є там величезною трагедією. До речі, ніхто повністю закриває ті ж самі завдання, які закриває оцей Таурус. Щодо Німеччини, ну це, мабуть, що таке, ну, після Другої світової війни, така певна травма. Німці, їх керівництво побоюються бути втягнутими у будь-яке воєнне протистояння. І тому вони сидіють обережно, спочатку Штати, спочатку Британія, а потім ми там підтягнемося і навіть стримують власних виробників, той самий «Рейнметал», який готовий йти попереду. Я переконаний, що все ж таки ці ракети будуть і прийдуть до нас, але обмеження щодо використання на території, на повній, зокрема, території України, вони будуть, на жаль, залишатися. Пане Олександре, ще, звісно, одна з топ-тем – це підготовка до опалювального сезону. Наші глядачі, певно, теж цікаві, до чого можна готуватися. Нам нещодавно розповіли в ефірі, зокрема, про те, що навіть якщо обстрілів не буде, все одно віялові відключення можуть бути, тому викидати там, наприклад, пауербанки, екофло, свічки тощо не варто. Утім, розуміємо, що на це все накластися можуть ще й атаки безпілотниками. І, ну, це насправді буде важка ситуація. І от наскільки нині ми зробили прогрес для того, щоб відбувати ось такі атаки, зокрема, з боку шахедів, які вже виробляються в Російській Федерації, адже розуміємо, що нинішня наша ППО зовсім не така, як була минулої зими. Чи готові ми до того, що обстріли повторні, так як ми це спостерігали минулої осені, всю зиму та й, власне, весну, що вони повторяться, вони будуть масованими з боку ворога? Чи готова українська ППО до цього? Ну, по-перше, якщо б ракетні і дронові атаки були б цієї зими такою, якою вони були минулої зими, я б відразу сказав, що ми маємо гарантію, що ми це витримаємо. Тому що, так, да, дійсно, ППО, протиракетна оборона, значно посилилася, і ми здатні збивати практично будь-якого типу ракети ворожі, не кажучи вже про будь-які безпілотники. В нам вдалося певним чином захистити найбільш вразливі елементи нашої критичної інфраструктури, ті ж самі трансформаторні підстанції, дещо там ховають під землею, дещо там укріплюють, закривають бетонними кожухами або там обкладають мішками з землею, захищають. Не все вдалося відновити, але певна частина відновлена. Але не треба забувати про те, що враг теж модернізується, він теж посилюється. Зараз я бачу, що є ознаки того, що ворог накопичує ракети для цих масованих ударів саме в зимовий період. Тому проблеми, важка зима, такі її треба передбачати і до важкої зими саме готуватися. Якщо нам вдасться пройти так, як минулої зими, або навіть легше, ну це нам фактично поталанило.
пощастило. А от треба, на жаль, готуватися до важких подій, до важкої зими, до віялих підключень тощо. І це цілком може бути, що в Україні створяться певні такі енергетичні острови, які будуть фактично там майже незалежні один від одного. Всім треба думати, хто може думати, про автономне електро- і тепложивлення. І треба думати про те, що буде робити ваша родина і ви особисто, якщо там будуть великі проблеми, якщо буде там якийсь блекаут, тобто куди переїжджати, до якихось знайомих, в яких є автономне опалення і електроживлення. Ну, тобто, я думаю, що минулий рік вже показав і допоміг людям знайти, кожен для себе зміг знайти там той чи інший варіант, який буде підходити. Йому дякуємо, що допомагали розбиратися сьогодні. Олександр Кочетков, аналітик, фахівець ракетного озброєння, долучався до нашого ефіру. Ну, а далі поговоримо ще, зокрема, про нашу підтримку світову, про те, що відбувається у європейській та північноамериканській, та навіть південноафриканській політиці. Звісно, все це через призму війни, яку розв'язала Російська Федерація. Ну і, звісно, почнемо з поки що головних наших партнерів – Сполучених Штатів. Америка ж буде підтримувати Україну не лише у відбитті російської агресії, але й у розбудові міцної економіки та демократії. Ось таке заявив від імені президента Сполучених Штатів держсекретар США Ентоні Блінкен на зустрічі в Києві з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Сполучені Штати хочуть бути упевнені, що в Україні є все необхідне не лише для успішного контрнаступу, але й для довготривалої перспективи, наголосив Блінкен. Ці дві речі – військова спроможність оборонятися від агресії та сильна економіка і демократія – означають різницю між Україною, яка вижила, а вона обов'язково виживе, та Україною, яка стала успішною, що вона повинна і може зробити. Ми будемо вашими партнерами в цих зусиллях разом із багатьма іншими країнами світу. Микола Давидюк, політолог, з нами на зв'язку. Будемо говорити, власне, і про візит Блінкена до України, і про підтримку Сполученими Штатами нашої держави. Пане Миколе, вітаємо вас. Раді бачити. Доброго дня, вітаю. Навзаєм. Отже, візит Блінкена називають не те, що несподіваним, але точно тим, що не здивував. Його візит, звичайно, був неанонсованим. Розуміємо, що це потрібно було в цілях безпеки його та, власне, нашої, зокрема, Києва, куди він завітав. Для вас особисто цей візит, про що він сигналізує? Це вже четвертий, якщо не помиляюся, він літає в Україну. Ну, я думаю, що я... Так, і минулого року він був, і це, скажімо так, війну раз в рік він приїжджає, і вся світова преса говорить про це, я з нею погоджуюсь, що це візит підтримки України. Mm-hmm. Тобто це символізм підтримки, тому що ми розуміємо, що війна може перейти в наступний рік, війна може перейти в 24-й рік. І це якраз таки історія про те, що потрібні гроші, потрібна зброя, потрібна додаткова дипломатична підтримка. І це якраз дуже, дуже важлива історія з точки зору того, що наші партнери з нами, що наші партнери підтримують і готові бути з нами рівно стільки, скільки треба. Другий візит Блінкена теж привіз з собою від того, що мільярд доларів на макроекономіку, до того, що він привіз і автомобілі, і зброю, і що найважливіше, дуже важливо, дипломатичну і політичну підтримку, якої нам не вистачає постійно, але яка так часто дає більше, ніж ми можемо загалом очікувати. Тому, насправді, візит Блінкена варто вважати дуже успішним, навіть попри те, що його зустрічали російськими ракетами, коли він приїхав. Але дивіться, тут же теж демонстрація, він приїхав не на день. Тобто він з нами, він готовий тут ночувати, він пробувати, що насправді для багатьох політиків, особливо тих заходу, а наприклад з Азії чи з інших країн, там дві хвилинки постояли і тікають, то цей приїхав насправді ґрунтовно, довго і демонструє, що дійсно з України. Ну, знаєте, не проходить просто так українське коріння, нагадаю, що його дідусь, бабуся, якраз таки родились в Україні, жили в Україні, а потім вимушено мігрували від таких расистів, схожих, яких ми маємо зараз. Так.
Пане Миколо, ну міністр закордонних справ Кулеба анонсував ще влітку, що осінь буде важкою, зокрема у контексті того, що на Україну можуть тиснути для того, щоб садити за стіл переговорів із Росією. І от чи можна, скажімо так, знову ж таки сприймати оцей візит саме як знак того, що все ж таки останнє слово протистояння буде за Україною? Сотків наш міністр закордонних справ однозначно правий, і цей меседж чує світ. Світ це бачить. Більше того, світ це підтримує і зброєю, і грошима, і дипломатією. Тому в даному випадку світ, скажімо так, зараз шукає ресурси, розуміючи, що контрнаступ може взяти більше часу, ніж це очікували, наприклад, західні аналітики чи, наприклад, західні медіа. Ну, тому політики вже готуються, всі бюрократичні демократії, скажімо так, готують уже нові фінансові плани, і вони розуміють, що потрібно допомагати Україні, і точно вони з цієї позиції сходити не будуть. Тому що ми і Захід стоїмо на одних цінностях, ми стоїмо на одних переконаннях, і зрозуміло, що такі країни ніхто кидає не буде, як Україна. Ну і крім цінностей, вони теж розуміють, яку користь ми те, що Україна перемагає диктатуру Путіна, це дає більший і кращий шанс в протистоянні з Китаєм. Тому якраз таки всі списи стоять в підтримку України проти Росії. А от знову ж таки, апелюючи до заяви Дмитра Кулеби, він сказав, що дуже важливо, щоб цієї осені, коли буде багато міжнародних усіляких заходів, важливо, щоб на нашій стороні були не лише наші традиційні партнери з Північної Америки, як, наприклад, Сполучені Штати, в яких ми там їх підтримці, ми не сумніваємося, там із Європи, а й щоб цей перелік розширювався. От про які такі основні заходи цієї осені може йти мова, і чи вдасться нам дійсно, і чи є в нас прогрес певний в залученні на свою сторону країн, наприклад, того ж самого там глобального Півдня тощо, азійських країн. Дивіться, і Азія, і Африка, і велика кількість країн Латинської Америки переходять на сторону України з проросійських або нейтральних позицій. Дійсно, ми можемо сказати, що 23-й рік став виходом України з зони комфорту Заходу. Ми перейшли на глобальний південь для того, щоб і Захід і надалі залишався глобальним лідером. Не тільки наша робота, тому що ми бачимо, що і міністр робив велику кількість візитів по Африці, країни Карибського басейну, парламентські делегації, зустріч в Джиді, так, тобто дуже велика кількість країн. Але й ми бачимо, що і Захід нам допомагає, і зараз, наприклад, в G20 хочуть включити вже в Індії, хочуть включити Африканський Союз. Тобто це 5-6 десятків країн, які будуть якраз втягнуті в Захід цінності, які будуть втягнуті в західну комунікацію, ну і зрозуміло, що потенційно стануть партнерами України. Найголовніший промоутер України в світі, зрозуміло, що це український солдат, який стоїть на стороні правди і честі. І друге, це зерновий коридор, який кормить цей глобальний південь. І Китай, і країни Азії, і країни Африки. Тому якраз таки ці дві сполуки, це і солдат, і селянин, сьогодні захищають Україну і проти Путіна, і в цілому в світі. Тому це дуже важлива історія, яка показала важливість України для світу. І багато хто і в Африці, і в Азії зрозумів, що, знаєте, можливо, Саудівська Аравія важлива своєю нафтою, але Україна не менш важлива своїм зерном. Тому що ми розуміємо важливість енергетики, але ми точно не можемо оминути важливість харчової безпеки для світу. А я нагадаю, що Україна – це більше, ніж 1,5 мільярда голодних ротів по всьому світу, яким треба пояснити, що якщо Україна перестане битися, Україна зникне. Але через рік зникнуть і вони. Тому що вас не буде кому накормити. Путін вас кормити не побіжить. Путін готовий маніпулювати, давати хабарі, підкупати, скидати режими. Але Путін ніколи не займався гуманітарними місіями, як Україна. Ми сьогодні на наших плечах, на плечах наших солдатів, фермерів, наших логістів, які хоробро через море везуть це зерно, ми якраз таки допомагаємо. Тому зараз важливо повернути цей зерновий коридор, щоб ще більше посилити наші позиції. Але це в цілому демонстрація важливості України в світі. І ось ця байка, що Україна – житниця Європи, це неправда, тому що Україна – це житниця світу. І нам потрібно ще більш маніпулятивно, цинічно це використовувати. Ну, тому що Україна сьогодні в вогні, і ми повинні світу це довести, що без їхньої підтримки це не завершиться. І страждати будуть вони в тому числі. Тому допомагаючи Україні, вони допомагають собі. Давайте раз згадали Африку, то, звичайно, не поговоримо про Африканський Союз.
Отже, він, Африканський Союз, увійде до групи Великої Двадцятки як постійний член за аналогією із Європейським Союзом. Про це повідомляє видання Bloomberg з посиланням на власні джерела. За їхніми словами, лідери G20 оголосять про це під час саміту, який відбудеться, нагадаємо, 9-10 вересня в Делі. Цей крок надасть Африканському Союзу з 55 членів, який наразі перебуває у статусі «запрошена міжнародна організація», той самий статус, що ЄС, зазначають у виданні. Для Брюсселя, кажуть у Bloomberg, це особливо важливо, оскільки Росія серед африканських країн активно просуває свої інтереси і пропаганду для розпалювання ненависті до країн Заходу. І прийняття Африканського Союзу до G20, а це 55 країн з континенту, має цьому завадити. Пане Микола, саміту? Які очікування у вас від саміту G20? Це передусім, чи справді Африканський Союз може увійти в Велику Двадцятку? Які будуть від цього, який це ефект матиме? Давайте спершу очікування, потім про вхід. Дивіться, очікування виглядає зі сторони як відповідь G20 на посилення БРІКСа, який запросив країни... почав запрошувати країни Африки в БРІКС, тобто БРІКС розширяється. Ну і зрозуміло, що G7, який свого часу розрісся до G20, зараз якраз таки хоче залучити такого потужного гравця континенту, як Союз Африканський. Ну от, і це насправді зараз відкриття Африки світу, тому що всі розуміють, що війна в Україні продемонструвала важливість України, але залежність Африки від України. І вони зараз хочуть забрати Африку від впливу Китаю наростаючого та деструктивного впливу Росії. Не наростаючого, просто деструктивного, як вірус і тероризм. Да? І це демонстрація того, що зараз йде боротьба за Африку і за Україну. І розуміють, що цей континент на нас зав'язаний. Ну, от, але щоб Африка не качнулася в сторону Китаю, зараз дуже важливо їх приобняти для Заходу, для глобального півдня і трошки розмити вплив автократичних країн G20. І дуже важливо це зробити дуже м'яко, красиво, зробити це з великою повагою до Африки. Ну, тому що Захід розуміє важливість африканських ресурсів для світу в цілому. Це корисні копалини в першу чергу, це літій, це дуже багато інструментів, які потрібні для атомної енергетики. Ну, от тому зараз йде боротьба за Африку, і знову ж таки Україна грає тут не останню роль. Ну, от, але Заходу треба легалізувати ці відносини, і це йде такий перехід від постколоніалізму до створення умов щодо партнерства. І це насправді дуже важливий етап, тому що все-таки в 2000 рік, в нове тисячоліття ми війшли ще як постколоніальні країни, як постколоніальні демократії, які... входили тільки з тої зони впливу, а зараз це починають вибудовуватися відносини. Ну, от, і це насправді дуже важливий аспект. І я думаю, що чим більше Африки буде на таких поважних зустрічах, як G20, тим простіше Україні з ними буде домовлятися проти Росії. Пане Микола, а от Володимира Зеленського на зустріч не запросили, Україна хотіла виступити, там сказали, що, мовляв, це економічний майданчик і політичним дебатам, мовляв, там не місце. Утім, ми ж розуміємо, що політичні якісь, ймовірно, навіть кулуарні обговорення все одно будуть. А наскільки, скажімо, важливо було б бути присутній делегації з України там, і чи буде Україна обговорюватися поза очі, ймовірно, під час зустрічі лідерів? А може навіть не поза очі, можливо, навіть в очі і відверто, відкрито? Так. Ну, скажімо так, робота путінських агентів навіть в G20 відчувається, але я вам скажу, що не їде Україна, зараз заява, що Китай не їде. Я не думаю, що це пов'язано, але Сі Цзіньпін може не приїхати. Тоді питання статусу цієї тусовки. Угу. Немає головної теми в світі, це війна в Україні. Угу. Немає одного з двох найбільших лідерів в світі. А тепер уявіть, що Байден не приїде, тому що й будемо казати, що й не сильно хотіли туди їхати. Розумієте? Це політика, це велика політика. Зрозуміло, що Путін там через Моді, через Лулу, через китайців намагається десь там нас видавити. Але скажу точно, що без нас ніяких рішення про нас не приймуть. Чи можуть вони обговорити? Ну, можуть, слухайте. Ну, ми ж анекдоти про росіян теж розказуємо, коли їх немає. От, але, повірте, ці анекдоти смішніші, коли росіяни є, да? Особливо, коли вони добрі. От. Дивіться, я думаю, що вони хочуть поговорити без нас. Ну, от, частина, не всі.
Ми точно впевнені, що Захід точно за нас, але ну нехай поговорять, нехай зрозуміють і побачать цю неадекватність Росії, нехай побачать цю неадекватність Путіна, вони самі до нас прийдуть. От побачите, в наступні півроку більша половина лідерів G20 приїде в Україну на персональні візити в Україну. Тому це я не вважаю, що це велика втрата. Ми збирали їх в Джиді. Ми зараз зустрінемо кожного з них по окремості в Києві, в Херсоні, в Харкові і в інших українських містах. Тому ми точно не втратили. Будемо на це сподіватися. А от щодо якраз неучасті Сі Цзіньпіня, так Джо Байден заявив про те, що мовляв розчарований тим, що буде представлений Китай не першою особою, скажімо так. Які мотиви? Чому вирішив не їхати? Чи шукати в цьому, скажімо так, причину там небажання йти на контакт саме зі Сполученими Штатами, так, бо ми, ну, певні очікування були на особисту зустріч там Байдена та Сі. Ну, дивіться, я думаю, що їхня персональна зустріч може відбутися будь-де, будь-коли, головне, щоб дві сторони погоджувалися. Ну, от, а про те, чи мотив, який, чи те, що озвучила офіційно, да, комуністичне партбюро, чи, можливо, там є якісь глибші речі, ми не знаємо. Тому що ми бачимо, зараз дуже багато речей навколо Північної Кореї відбувається. От Захід перерізає ці можливі поставки от китайських боєприпасів через Корею. От Захід зараз дуже сильно блокує Корею. От Путін, навпаки, намагається задобрити корейців, хоча це буде вигідно не Росії, а самій Кореї. От на Китай це теж не розповсюджується ця вигода, тому що Китай отримає можливі санкції. Зрозуміло, що ситуація має певне напруження, але я думаю, що це не критична історія, не участь Сі. Навпаки, знаєте, інколи відсутність тебе на якомусь великому заходу тільки піднімає твою вартість, піднімає твоє значення, ну от коли бачить, що ти відсутній. Так, інколи теж так треба робити. Я думаю, Сі грає в такі легкі маніпулятивні ігри. Це точно не той політик, який буде ображатися йти на емоції, але він точно не хоче бути відомим. Ну от, і тому десь маніпулятивно ігнорує. Ну от, але знову ж таки, я кажу, нам це на руку, тому що зрозуміло, що його не буде, його цінності, і зрозуміли нашої цінності, коли наш тест не буде. Ну і тепер дивіться, чим з розбитим коритом, коли і Китаю немає, і України немає, і статус самого Заходу просідає. І це насправді непогана історія для нас, і ми точно цим скористаємося. Пане Микола, ну як в будь-якого заходу такого масштабу, в будь-якого саміту, все ж таки результат має бути. Якщо справді провідні лідери там ну не приїдуть, потрібно ж представникам Індії, уряду їхньому щось демонструвати як результат. Долучення до G20 африканських республік, Африканського Союзу, воно може стати таким результатом? Чи навіть якщо буде проголошено це як ключове досягнення саміту, це пройде непомітним? Ні, дивіться, долучення Африканського Союзу – це дуже великий крок. І це от західна преса, The Economist вчора писав, що це великий розрахунок Нарендри Моді. Це дуже великий розрахунок Індії в цілому, його великої каденції правління, тому що Індія скоро очікує на вибори. Не факт, що Моді на них піде, не факт, що Моді якраз таки захоче йти. І це якраз таки буде, що називається, політика легасі, да? Типу спадок, який Моді зробив у світі. Насправді Індія зараз дуже сильно набирає обертів. Я не впевнений, що Моді відмовиться йти, але деякі аналітики так говорять. Індія зараз запустила кілька супутників на місяць, вона запустила супутники в космос. Індія переманила Apple з виробництва на свою територію з Китаю. Індія стає дуже важливим гравцем в можливому конфлікті Заходу та Китаю. Тобто Індія набирає дуже обертів. Індія абсолютно, взагалі підняла Микола, питання перейменування. Тому Індія насправді буде мати свої перемоги, в тому числі на G20, і це може дійсно цієї відповіді бути Африка. Чекаємо саміту, зустрічаємося знову в ефірі. Давайте про це домовимося. Дякую і поговоримо вже за результатами. Дякуємо вам надзвичайно. Політолог Микола Давидюк долучався до нашого ефіру. Ну а останні години із вами були Олексій Гоман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Побачимось.